Доброго дня, ми з України, і сьогодні я покажу вам, як зіграти за нашу неньку Україну у грі Вікторія 3. Беремо нову гру, беремо пісочницю. Далі ми заходимо грати за ось це от державне якесь утворення, хрін його знає, що воно таке. Потім, зайшовши в гру, вибираємо дипломатію, переходимо у вкладку «Виділити суб'єкт», і отут ми можемо виділити ось ці от різні суб'єкти. Ми беремо те, що нас цікавить, а саме Україна. Далі в нас виділити як незалежну країну і виділити як країну-суб'єкт, тобто васала. Беремо грати за Україну і беремо підтвердження. Все, ми граємо тепер за Україну. Що важливо, ми можемо виділяти так багато різних країн і за них грати, і отак от виділяючи країни, ми можемо грати на залізній волі, тобто отримувати досягнення, граючи навіть за нашу Україну. З вас лайков-вподобайка, підписка, коментар, чи вам це було корисно. Підтримуємо Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!